Так, всім привіт. Отаке у нас сьогодні дійство. Робимо сік з падалічних яблук. Це в нас соковарка. От така соковарка. Ми вже дуже давно купили її. Все варимо, і ягоди варимо, полуницю варимо, і сливку сік варимо, і виноград варимо. І всі падалічні яблука, всі от папіровка, спасівка, все переробляємо. І тепер ми теж цього року то от нарізали на дачі спасівки. Спасівка трохи на дачі нарізали, трохи вже тут нарізали, пообрізували серединки. І от вже будемо зараз будемо варити сік. До спасівки додаємо алечу. У сусідів, то нас нема, сусідів падає, падалічна просто, можна скільки хочеш. Ну, прямо на, то ми не беремо, не йдемо до сусідів, воно прямо на нашу земельну ділянку падає. Але то повно, ніхто не збирає, нікому вона не потрібна, ми трохи додаємо до спасівки. І трохи ожинки, в нас же ожинка закінчується. Попередню ми робили, то ми робили спасівка, була спасівка і сливка. У нас сливка падала, ми таке додавали спасівка, сливка і ожина. Ну супер. Сік такий супер. Ми того року були, не робили соку, то так пили і шкодували, що мало ще зробили. Цього року більше. Отак, тут в нижній ярус наливається вода, тут в цьому ярусі збирається сік, а тут за це. От воно так приварюється, зараз накладу повне, приварюється і от з цієї трубочки буде текти сік. Ну, сік, ну, такий виходить, прям, я вам хочу сказати, щось наподобі, такий, як з пакета, такий цей. Ну, дуже добре. Я от вже почне сік, це я вам покажу, яка то вже процедура. От такий сік, виходить. От такий гарненький сік. Отак він по трубоці тече. І це. І тепер, вже як вони трохи приварилися, то... Тако ми трошки їх притовкаємо. Притовкаємо. Вони трошки швидше за цей. Сік пускають. І ще м'якоть трошки получиться. Ну, получиться дуже смачне. Знаєте, коли дуже колись ми. Ну, такий соч. Тече, дуже колись ми і ми викидали ці падалічні яблука і цей. І бачу люди в цьому. І люди в лісі дуже багато викидають. То можна зробити таку красоту і будете мати на зиму натурпродукт. Все своє. Щоб його викинути на гній там чи кудись оце, то можна зробити суперсік. Отаке відео. Робіть сік. Не давайте своїм яблукам, алечі, сливкам пропасти. І все. Бажаю вам зробити гарної смакоти і мирного неба.